Восени в Україні відкриється 5 нових лоукост-авіарейсів. Їх виконуватиме компанія Wizz Air Україна. Нові рейси дозволять пасажирам літати з аеропорту в Києві, в Об'єднані Арабські Емірати, із Донецького Литовища до Мілана, Рима, Лондона і Мемінгена. Нагадаємо, у цьому році в Україні здійснюють польоти 9 низькобюджетних авіакомпаній, на яких припадає близько 20% ринку загальних авіаперевезень.